більше сподобалось, хлопцям чи дівчатам? Дівчата, як вам? Хлопці? Слава Богу. І ті йшли на концерт, скажімо так, через крамничку. Молодці! Йдемо далі, шановні друзі. На цю сцену вже побіг готуватися Славік. Ну, а разом з ним готова вийти на цю сцену команда з міста Івано-Франківськ. Зустрічайте, як варіант і Святослав Антіпов! Дімасику Загородному. Межирецькій Мар'яні Васильівні. І якщо ми попадемо в тілік, то першим ділом я хочу голі і смішні. Ти дітей не особо смішний. Ну що, братя з Прикарпаття, let's go! Go! Ну, добрий вечір, Тернопіль! Ми, як і всі команди, хочемо тілік. Хто знає, як туди попасти? Ну, моя дівчина працює продюсером на телебаченні. Тому вона може переспати з ким треба, і ми в тіліку. Взагалі-то я хочу, пусть говорять. Так тобі там будуть казати, що ти недолугий. Та пусть говорять. Так, ребята, ми коміки, а коміки користуються успіхом на телебаченні. Я якось вночі включив Тоніс. Бачив я, що там з тими коміками роблять. Ні гумору, ні драматургії, но інтересно. Кстати, яке сьогодні число? 26 вересня. Сьогодні мому другу могло виповнитись 23 роки. А що сталося? В нього день народження в жовтні. Так, ребята, давайте серйозно, в тілік дебілів не беруть. Сподіваюсь, дощу не буде. Шановні джентльмени і моя секс-іграшка, мушу з вами не погодитись. Святослав, як в топі вживається два образи – інтелігент і Святослав? А в мене про то є віршик. Інтелігентом бути не кайфово, не вимовиш галіме слово. Тому мені прийшлось піти на жертви, бо сьогодні я ходив до церкви. До речі, мені сорока дещо принесла на хвості. Ну-ну? Мені дещо голубка наворкувала. Ну-ну? Мені горобчик трошки насвірінькав дещо. Ну? Ну, листя трошки так. Ну що? Кропива накропивила. Ну що, сядь? Що ви хочете попасти в телебачення? Так, хочу попасти в телебачення. Що для цього треба зробити? Для цього треба доставити людям оргазм гумористичний. Команда «Як варіант», ваші браття з Прикарпаття! Розмова двох сигарет в пачці. Кохана, ми вбиваємо дітей. Пенсіонери не часто користуються службою таксі, але якщо користуються, то тільки в крайньому випадку. Шофер їде тою маршруткою! Для чого? Там вона гніда мені місце не вступила, я їй ще не все сказала. У мене внук теж таксістом працює. Да, на якій службі? Фейк-таксі. Я, звісно, її ще не бачив, але ну ходить доволі. О, ану, гальмуй, гальмуй! Проститутка! Все, давай, газу. Баб, ти що ви така злосна? Відпусти мої груди, маньяк. Все, давай тут, гальмуй, папа виходить.
Свічку поставлю. Помисля, а заплатити? Коли в селі щось стається, це буденна річ. А коли в село приїжджає телебачення, це справжнє свято. Тож давайте спитаємо мешканця села, що тут сталося? Ви телебачення? Так, ми телебачення. Одну хвилину! Отож, ми знаходимося в селі Теребовля. Отож, шановні, скажіть. В першу чергу ми хотіли би подякувати голові села Курдидику Олегу Івановичу за проведення в селі газифікації. Дякуємо! Я перепрошую, а вас як звати? Курдидик Олег Іванович. А це, власне, моя дівчина. Жонушка вже. Це регіональне телебачення? Це Сен Дура. Ой, чого не попередили? Я так по-домашньому зібралась. Ну то ж, скажіть, будь ласка, що тут у вас сталося? Недавно нашому трактористу Богдану Васильовичу за рекордно зібраний урожай бурака район подарував нового годинника. Молодець! Я чесно дуже радий за ваше... Також в нашому селі активно розвивають спорт. Нещодавно ми відкрили нову секцію по джиу-джитсу. Ех, та що там говорити? О, вже йдуть! Село, бойова готовність! Звиняйте, там гуси з поля вертаються. Будемо не каміннями кидати, ага! Ну що, Святослав, ми готові до телебачення? Ще ні. Вам ще треба скандал. Скандал? То назви мене якимось грязним словом. Ти бучач. До нас мер завітав сьогодні. Ну, така людина. Приходь. Воу, сам розбирайся. Може, ми якось то все мирним шляхом? Короче, або ти віддаєш мені одну з близнючок, або я наб'ю тобі морду. Походу, я його вбив. Як вбив? Насмерть. Ладно, зараз щось придумаємо. Так, давайте це сюди, отак от підкинемо. Всі подумають, що то Гевко, то біля нього, і все, я звалюю. Ви чого, придурки? Мені проблем з бучачом не треба. Так, забрали це все звідси.